Я до слова хочу запросити шановну професора Крючко Тетяну Олександрівну з Полтавської національної медичної стоматологічної академії з доповіддю «Стандарти діагностики і лікування неалкогольної жирової хвороби печінки у дітей». Прошу. Дякую. Дякую, Галина Володимирівна. Стосовно захворювання печінки. Неалкогольна жирова хвороба печінки – це хвороба, яка розглядається як стадійні з деградації печінки. Ожиріння – перша ступінь, фіброз печені – друга ступінь, і цироз печені – третя ступінь жирової дегенеразації печені. Печінки. Розуміло, що ми маємо шифр МКГ-10, де шифрується ця нозологія. На сьогоднішній день жирова хвороба печінки достатньо актуальна в силу своєї розповсюдженості. Якщо ми представляємо, не все, щось бачить ваш комп'ютер, так? Якщо ми розглядаємо загальну популяцію дітей, то це відсоток не дуже значимий, 2-5%. Але якщо ми будемо розглядати популяцію дітей з ожирінням, цей відсоток становить вже 50-60%. Ще одна сьогоднішня тенденція. В Сполучених Штатах Америки за останні 20 років нежирова хвороба печінки, зовсім не бачу нічого, жирова хвороба печінки, вона була настільки розповсюджена, ну я буду так читати, нічого страшного, вона була настільки розповсюджена, що в 2-3 рази перевищувала показники останніх років. Зрозуміло, що у дітей частіше за все ми стикаємося з первинною формою неалкогольної жирової хвороби печінки. Це прояв метаболічного синдрому. Вторинна форма, вона також можлива, і вона також розуміє алгоритм діагностики, але в співвідношенні відсотковим це всього лише 4%. Тоді, коли неалкогольна жирова хвороба супроводжує ендокринні захворювання, синдром мальабсорбції або надлишкового бактеріального зросту, запальні захворювання кишечнику. Неалкогольна жирова хвороба печінки – це проблема інсулінорезистентності і дислепідемії. І це дає змогу розглядати дане розхворювання як маніфестацію метаболічного синдрому. Вперше це було показано в Лос-Анджелесі на гепатологічному симпозіумі. Патогенез неалкогольної жирової хвороби печінки можна розглядати в 2 етапи. Перший удар – це поштовх, підсилення депонування ліпідів в печінці. Воно супроводжується стеатозом. І ця фаза може надто довго тривати і не проявлятись ніякими клінічними ознаками. Потім йде другий етап – це поштовх оксидантного стресу, який характеризується клітинною інфільтрацією і розвитком запалення стеатогепатитом. Зрозуміло, що патогенез достатньо складний. Вісцеральне ожиріння, перш за все це адипоцити, знижують свою чутливість до інсуліну. Розвивається поступово інсулінорезистентність. Інсулінорезистентність характеризується підвищеним ліполізом вісцерального жиру на фоні енергетичного голоду. І ці процеси протікають з обов'язковим дисбалансом протизапальних цитокінів, які характеризують поступовий розвиток. Нічого зробити не можете? Поступовий розвиток запалення. Особливості клінічного перебігу. Необхідно все ж таки нам більше уваги, мабуть, приділяти клінічним ознакам. А можемо ли ми бачити ці клінічні ознаки? У половини дітей не можемо. При синдромі розвитку неалкогольної жирової хвороби в 50% відсутні симптоми, характерні для патології печінки. І тому так іноді тяжко практикуючому лікарю поставити цей діагноз.
а не специфічні клінічні ознаки, вони характерні для достатньо великої кількості захворювань. Це дискомфорт, тяжкість, ніччі болі в підреберії, астенічний синдром, а при якому захворюванні його немає, іноді диспептичні прояви, гепатомігалія тільки у половини дітей, і то незначна. Ось бачите, не показую нічого. Наявність інсулінорезистентності – це важлива ознака порушення вуглеводного обміну і передумова розвитку цукрового діабету другого типу. І отут якраз ті питання, які я повинна була б задати. Неалкогольна жирова хвороба, вона характеризується не тільки труднощами діагностичними, вона ще характеризується труднощами, які виникають з протоколом лікування. Тому що ознаки, які верифікують ефективність цього лікування, також розмиті і неоднозначні. І тому на сьогоднішній день це проблема, яка стосується і дорослої гепатології, дитячої гепатології, яка сьогодні викликає достатньо багато проблем. І зрозуміла, нічого не можете зробити, ну не можете зробити, так не можете зробити. Зверніть увагу, ось один із симптомів, на який треба звертати увагу. Чи це чорніючий акантоз, який частіше всього спостерігається в пахових ділянках, іноді на шиї, як ви бачите, на згибах колін, та голенях. Частіше цей симптом все ж таки спостерігається у дорослих, але у дітей він теж можливий. Зверніть увагу на такі зміни кожи. Стосовно рекомендацій співавторства для скринінгу неалкогольної жирової хвороби. Американська асоціація була перша, яка спонукала робити скринінг в виді трансаміназ всім дітям з ожирінням. І на протязі 5-7 років вони так і робили, але дійшли до висновку, що цей скринінг не ефективен. І зняли цей скринінг. Що відносно Європейської асоціації гепатологів, вони дійшли висновку, що потрібно робити скринінг УЗІ-діагностики всім дітям з ожирінням, а скринінг ферментів не обов'язковий. Ой, далі ще краще. Алгоритм діагностики неалкогольної жирової хвороби печінки. Характерні зміни в біохімічному аналізі. Перше, це помірно підвищений рівень гамма-глютамін-транспептидази. Рівень загального білірубіну завжди в межах норми. Підвищення рівня лужної фосфатази. Іноді порушення білково-синтетичної функції печінки, але воно мало характерне для неалкогольної жирової хвороби печінки. І рівень феритину сиворотки крові. Відносно алгоритму діагностики інструментальних методів дослідження. Зрозуміло, що ультразвукове дослідження – це скринінгове дослідження, і воно має цілий ряд обмежень для діагностики неалкогольної жирової хвороби. КТ більш характерна для недифузних уражень печінки. МРТ – це той метод, який може характеризувати, дійсно може характеризувати порушення, але вартість його достатньо велика, як ви знаєте. Ну, еластографія печінки робиться, обов'язково робиться всім дітям з підозрою на неалкогольну жирову хворобу. Що касається біопсії печінки, то це, зрозуміло, золотий стандарт, але цей метод діагностики надто обмежений в дитячій популяції. Метаболічний синдром, зрозуміло, це важлива передумова розвитку неалкогольної жирової хвороби. Які ж основні критерії постановки діагнозу неалкогольної жирової хвороби? Це обвід талії більше 90%, це, мабуть, головна і перша ознака абдомінального ожиріння.
Друга можлива – підвищення артеріального тиску більше 95-го процентиля. Глікемія наче більше 5,6 мілімоль. Або цукровий діабет другого типу. Рівень тригліцеридів крові – один із найбільш стійких ознак – більше 1,7 мілімоль на літр. І підвищення, зниження ліпопротеїдів високої щільності менше 0,9 мілімоль на літр. Таким чином ми можемо поставити діагноз як ожиріння, так і на алкогольної жирової хвороби печінки. При цьому ми повинні пам'ятати, що діагноз неалкогольної жирової хвороби печінки – це діагноз диференційної діагностики. Необхідно провести дослідження з метою зняття діагнозу вірусних гепатитів, аутоімунного гепатиту, хвороби Вільсона, недостатністі альфа-1 антитрипсину, гострих системних захворювань, муковісцидозу, целіакії і вторинної неалкогольної жирової хвороби печінки. Дуже важливе питання підвищення сироватких трансаміназ. Коли ми маємо низьку вирогідність неалкогольної жирової хвороби, тоді, коли ми маємо великі підвищення трансаміназ. Ніколи при неалкогольній жировій хворобі не буде таких великих цифр. Вони будуть помірними. Це буде підвищення не більше, ніж в 1,5-2, максимум 3 рази. Коли ви бачите більше 2-3, то ви повинні розглядати питання диференціальної діагностики і ставити інший діагноз, а не неалкогольної жирової хвороби печінки. Сучасні стандарти верифікації в педіатричній практиці складаються з підвищення ехогенності печінки, гепатомегалії, яка не завжди, як я казала, а тільки в 50%, підвищення невеликого активності АЛТ-АСТ і також не завжди, а також наявності ознак метаболічного синдрому і виключення інших причин патології печінки. Основні напрямки лікування неалкогольної жирової хвороби печінки. Перш за все, це модифікація засобу життя, способу життя. Це перша лінія терапії неалкогольної жирової хвороби печінки. При чому ми повинні давати рекомендації нашим пацієнтам, що втрата маси тіла повинна бути в межах 1,5 кілограмів за тиждень, не більше. Якщо діти наші втрачають надто швидко масу тіла, то це також розглядається як фактор ризику хвороби печінки той же. Що стосується зниження інсулінорезистентності, то єдиний препарат, який застосовується у дітей, це метформін, який можна застосовувати у дітей. Ті препарати, які на сьогодні розглядаються як препарати пріоритетні, в тому числі тіазолідіони, вони у дитячій популяції не застосовуються на сьогодні. Гепатопротектори. Гепатопротектори – це та терапія, яка на сьогоднішній день є патогенетичною при неалкогольній жировій хворобі. І перш за все, це препарати урсодезоксихолєвої кислоти. Препарати, можливо, есенціальних фосфоліпідів, селімаріну. На чому ґрунтується вибір гіпотропних препаратів? Перш за все, на ефектах цитопротекції, антиоксидантній активності і захист клітин печінки від солей жовчних кислот. Таким чином, урсодезоксихолєва кислота на сьогоднішній день – це один з найбільш використовуваних гепатопротекторів терапії неалкогольної жирової хвороби печінки. І прикладом такого лікування може бути препарат холодексан, захворювання шлунково-кишкового тракту, які часто являються супутніми захворюваннями при НАЖБ, вони також в протоколах своїх можуть теж мати гепатотропний препарат
холодексан, які назначаються дітям старше 3 років. Фітопрепарати також можливо назначати. Із фітопрепаратів частіше назначаються препарати, які мають свої структурі сілімарин, артишок, куркуму. Такі препарати мають доказові дані своєї ефективності і мішені, на які вони впливають. Є такий препарат Інгілен, який має всі три компоненти вище перераховані. І ще одна ціль – це корекція другої лінії при НАШП. Терапія, яка знижує оксидантний стрес та процеси перекисного окислення. Тут ми можемо застосовувати вітамін Е, бетаїн, поліненасичені жирні кислоти. І якраз поліненасичені жирні кислоти – це є, мабуть, саме ефективне з вище перерахованої лінії, тому що вони впливають на основні ланки метаболічного синдрому. І якщо сьогодні ми кажемо, що омега-6 все ж таки є в раціоні наших дітей і дорослих, то проблема дефіциту омега-3, одного з ключових компонентів дієти, не викликає сумніву. Практично ці поліненасичені жирні кислоти ми в своєму раціоні не маємо, і наші діти також їх не мають. Ретаїл – це препарат, який містить риб'ячий жир, масло проростків пшениці. І це природне джерело вітаміну Е, А, С, К, зрозуміло, може перекрити дефіцит поліненасичених жирних кислот сімейства омега-3. Рекомендації достатньо широкі до його застосування. Ну і терапія пробіотиками. На сьогоднішній день це терапія, яка перш за все підрозуміває протокольне призначення пробіотиків Lactobacillus GG, які стоять в цьому протоколі. І в висновках мені б хотілося б сказати, що без модифікації засобу життя ні один протокол, а особливо такого тяжкого захворювання, як неалкогольна хвороба печінки, неможливий в своїй ефективності. Я перепрошую за те, що ми майже не побачили моєї презентації, але я якось її доповіла. Дякую.